По-друге, у Слов'янську на головній площі міста відзначали Хануку. Це єврейське восьмиденне зимове свято, яке відомо ще як свято восьми свічок. Відвідав Захід і мої колеги. Щасливої та веселої Хануки бажають один одному євреї всього світу. Ханука – це 8 священних днів для іудеїв. Символом її є Ханукія – це менора зі свічками, які запалюють протягом 8 днів свята. Свято свічок у Слов'янську на площі Соборній на 5-й день Хануки запалала Ханукія. За єврейською традицією Ханука символізує перемогу світла над темрявою, добра над злом. Історія свята бере свій початок ще у 164 році до нашої ери. Ізраїль був під грецькою владою, і вони хотіли прикрити єврейську традицію, хотіли запретити євреям виконувати їхні заповіді. Була група в єврейському народі, вони зібрались і вони вирішили не піддаватися грецькій владі. Они начали восстание. Когда они завоевали храм, им уже больше не мешали в такой мере, потому что у них уже была своя территория не под греческой прессой, где, ну, без греческого насилия. И в честь этого мы празднуем наш праздник. Вдома євреї збираються за столом, готують святкові смаколики та проводять свято з рідними. Також на згадку історії іудеї запалюють свічку щодня до заходу сонця. Горіти вона повинна щонайменше 30 хвилин. Празднуємо обов'язково. У мене жена зажигає свічки, я читаю молитву. І сьогодні 5-й день. От я приїду відсюди і будемо зажигати. Там є коротка на зажигання благословення, на зажигання свічки, і так, як положено. Там небольшая молитва. Имею к этому отношение, и поэтому я сюда и пришла. Свечи зажигаю, да, свечи зажигаю. Ну, иногда и других традиций, в другие праздники. А в Хануку свечи, ну и в принципе и все. Пончики не пекла. Почему? Ну, так не пришлось. Не пришлось пончики печь, да. Я зажег свечи, это положено, но в остальном все. Я, наверное, не настоящий еврей. Нет, в детстве мои родители были партийными, были членами партии, и они нас всячески с братом ограждали от их вещей. Окрім Слов'янська, мобільна синагога вже побувала у Маріуполі, Бердянську, Бахмуті та Костянтинівці. Фінальну восьму ханукальну свічку запалять у Мелітополі. Надалі синагога на колесах планує подорожувати країною та знайомити українців з єврейськими традиціями.